Ви на каналі Каскад Сандри, вам віщує ваша кульгава куропатка, і сьогодні в нас Age of Empire 2. Взагалом, це найкласичніша RTS 1999 року, а для мене це найперша стратегія, котра і нав'язала мені любов до цього жанру, а в подальшому і любов до середньовічної історії. Стосовно геймплею, сильно розмусолювати сенсу не бачу. Є купа націй, з певними особливостями, в когось ліпші лучники, в когось кіннота, а в когось певні аспекти економіки. І так далі. З цим ми далі стикнемося. Чотири види ресурсів – золото, каміння, деревина і їжа. Є чотири епохи. Перша темна, далі феодальна, замкова і імперська. Просуваємося по ним і відкриваємо доступ до ліпших споруд, технологій і військ. А на цьому з основою власне і все. А розповісти я хочу про класичні кампанії гри. А саме це епоха королів, де йдеться мова про історію. Відвоювання Франції Жанною Д'Арк, Священної Римської імперії за Фрідріха I Барбаросу, завоювання Золотої Орди за Чингісхана і оборона священних земель мусульман, яку очолював Саладін. Друга збірка – це кампанії завойовників, де ми беремо під керування гунів за Атилу в їх поході на Рим, допомагаємо Іспанії не розвалитися до бісової матері за Ельсідо Компіадора і прихуїваємо від навали конкістадорів в Америці, де граємо за ацтеків Монтесуми. Але сьогодні я розповім саме про битви завойовників. Якщо все вище перераховане має декілька послідовних місій, то битви завойовників – це історії на одну місію, котрі втім не чинно гірші від решти кампаній. Для першого відео я розберу власне три місії. Якщо вам буде цікаво, то покажіть це коментарем і вподобайкою. Взагалом, за роки доповнень і нещодавнього перевипуску з поліпшеною графікою, вийшло набагато більше контенту по цій грі. Знову ж таки, якщо даний формат вам буде до вподоби, я розберу і решту. А матеріалу там вдосталь. Розпочну, мабуть, із найпростіших, із моїх улюблених місій. Битва за Азанкур, 1415 року. Гра перед початком та й в кінці завжди вводить нас у курс справ. Але маю сказати, що доволі часто тут буває відсиб'ятина. 1415 рік. Часи сторічної війни між Англією і Францією. Під нашим керуванням невеликий загін британців, на чолі із королем Генріхом V. Розпочинаємо біля воріт міста Арфур, котре чомусь і досі стоїть. Говорячи про історичні неточності. Битва при Азенкурі була в жовтні, а Арфур був взятий англійцями у вересні. При цьому завойовники понесли великі втрати не стільки через бої, скільки через дизентерію. Але так чи інакше, наша мета – доставити правителя до берегів Британії. Бретонці – це нація лучників, а ще має знижку на будівництво міської ратуші. Це основна будівля, з якої винаймаються селяни, і пришвидшений збір їжі з овець. Ці два пункти нам взагалі до одного місця, тому що бази в нас немає і не буде. Але чому я назвав цю місію найлегшою? Так це через лучників. Кожна фракція має свого унікального юніта. В нашому випадку це лучники із довгим луком, або за старим виданням – снайпери. Бонусні технології бретонців збільшують дальність пострілів усіх лучників, а у снайперів вона і так найбільша. І виходить як? Фортеця, яка є основною оборонною спорудою, просто не має достатнього радіусу, щоб атакувати снайперів. А в нас їх 20, ще й поліпшених. Вони просто винищують все на своєму шляху. Якщо зберегти їх до самого кінця, то це легка перемога. Крім машин смерті, є машини облугові – тарани. Повільні, щоб пиздець, але захищені від обстрілів. І вкрай ефективні супроти споруд. Воїни з дворучними мечами, наші основні танки, непогані проти піхоти і взагалом доволі універсальні. Лицарі, що доволі ефективно викошують піхоту, власне ту, у якої немає списів. І монахи. Це наші хілери. Ще вони можуть навертати супротивників на наш бік. Але тут це забалансовано. І тому вороги відразу вивчають технологію Єресь. І ті, кого ми навертаємо, просто дохнуть. Французи знищили міст. І тому треба йти в обхід. Можливості будувати і поліпшувати військ у нас немає, але на шляху натикаємось на міста Ам'єн і Фреван. Як додаткове завдання, можна знищити в містах університет і кузню, завдяки чому отримуємо палаючі стріли і плюс до атаки усім військам. Вчинивши різанину, доходимо до полів Азенкура. Піхотою і лицарями блокуємо кінноту французів, поки лучники роблять свою справу. В реальності, до речі, французи також відзначились тим, що маючи значну чисельну перевагу, зазнали жахливої поразки від англійських лучників. Просування далі блокує замок, але, на наше щастя, неподалік знаходиться французький трибушет, уособлення облугового мистецтва, величезний радіус атаки і шкода по спорудам.
Тепер від французького порта нас віддаляє погано захищена база і кілька лицарів, що не встигнуть навіть добігти. Король Генріх врятований, а для Франції настали темні часи. Країну почали роздирати внутрішні міжособиці, чим скористалася решта сусідів. А король Генріх зміг підготуватися до наступної війни в 1417 році, внаслідок якої, за договором в Труа, в 1420 році він став регентом і спадкоємцем усієї Франції. Сам Генрі V мав ще доволі масштабні плани, яким, втім, не суджено було здійснитися. Ще через 2 роки монарх помирає, ймовірно, від дизентерії у віці 35 років. Тепер перенесемося на 450 років назад. Сага про Вінланд. Доволі весела місія, повна історичних косяків. Граємо ми за Еріка Рудого і його вікінгів. Та маємо доплисти до Вінланда, він же Америка. Вікінги – народ воїнів, моряків і грабіжників. І між тим, для селян безкоштовно поліпшуються тачки для ресурсів. Порти створюють кораблі швидше, а самі кораблі дешевше вартують. Унікальний для цієї фракції довгий човен – вкрай мобільний і випускає залп стріл. Піхотинці мають більше здоров'я. Бонус супроти кінноти, а вбиваючи селян, торгові вози або монахів отримують золото. Унікальним юнітом є берсерк. Вони швидкі, по міркам піхоти. Мають бонус до атаки супроти будівель. І найголовніше, вони пасивно відновлюють здоров'я, що робить їх вкрай ефективними. Стартуємо ми чи то в Ісландії, чи то в Норвегії, одне іншому суперечить. За історією, Ерік народився в Норвегії, але потім разом з батьком перебрався в Ісландію. Але на мапі ще є Британія, яка в цьому випадку не вписується. І взагалі не Ерік Рудий, а його син Лейф Еріксон очолив експедицію до Вінланду. Сам же Ерік відкрив і колонізував Гренландію, яка в грі з нами чомусь воює. Хоча, граючи в Пенумбру, я переконався, що в Гренландії і не така херня буває. До речі, секунда самореклами. Я майже щодня проводжу етери по різним іграм і буду дуже радий бачити і вас. Живе спілкування – це доволі весело. Так чи інакше, це все однак цікаво грається. База в нас є, ура, а по суті майже більше і ніхуя немає. Каміння і золото відсутні, дерева мало, ну хоч риба як їжа присутня. Нашу берегову лінію охороняє фортеця. І час від часу довгі кораблі Гренландії разом із берсерками робитимуть набіги. Тому час і ресурси нас підганяють. Поблизу є острова Британії, наш перший золотий дохід. Збираємо армію бомжів. Тому що за їжу і дерево – це максимум, який можна найняти. І винищуємо ринки, з яких забираємо золото. Пливемо далі і топимо весь флот. Тому що, як каже місцевий люд, ці води називаються морем червів, котрі настільки люті, що прогризають дерев'яні корпуса кораблів. Тому шлях лише через Гренландію. Спочатку спалюємо усі порти. Разом із цим припиняються набіги на нашу базу. Котра, втім, не настільки тепер і треба, на острові є усі необхідні ресурси. Тому забудовуємо базу і пасивно вирізаємо місцеве населення. Найбільше проблем доставляють 2 фортеці і облугові майстерні з балістами. Тому вибудовуємо тарани і першою справою нищимо саме їх. Після цього ніякого супротиву не буде. Гренландія капітулює і покаже нам навколишні території і море червів. Переселяємось на інший бік острова, де будуємо новий транспортний флот. Забираємо селян, берсерків і прямуємо до Вінланда. Тут треба побудувати міський центр, будинки і ринок. При цьому на нас нападуть скрелінги, корінне населення. Зброя залишає бажати ліпшого, але в них велетенська чисельна перевага. Що, втім, для навіжених берсерків не проблема. Тепер це колонія вікінгів. Перемога. Хоч в грі і мовиться про в лапках щасливий кінець, колонія не проіснувала і 5 років. Проблеми з провізією і місцеве населення, з яким не було змоги спілкуватися, призвело до того, що вікінги повернулися до Гренландії. Проматуємо далі Британські острови. 1066 рік. Битва при Гастінгсі. Помирає король Едуард, не залишаючи спадкоємця, і через це починається гризня за англійський престол. Безпосереднім наступником Едуарда став Гарольд Саксонський, граф Весекса. Всупереч цьому виступив герцог Нормандії Вільгельм і король Норвегії Харальд Хардрада. Граємо ми за Вільгельма-завойовника. Нація Франки. Більш-менш історично. Франки швидше збирають ягоди, безкоштовно поліпшують ферми і витрачають менше ресурсів на побудування замків. Спеціалізуються на кінноті, яка має більший радіус огляду, більше здоров'я і швидше винаймається. Ну, і раз це нація кінних воїнів, то і унікальний юніт у них – боєць дальнього бою. Піший, що кидає сокири.
Окей, просто скажу, що це найліпший стрілець даної фракції. І непогано тримається як на відстані, так і в ближньому бою. На цей раз у нас є і база, і ресурси. В Нормандії, де ми стартуємо, засіли рейдери Харальда Саксонського, що втім доволі таки пасивні. З іншого боку, саксонська флотилія – це доволі неприємно. В супроводі військових кораблів на наші землі сходитимуть облугові машини з рештою військ, що без належної підготовки шматуватимуть нашу базу. На півночі засіли вікінги Хардрада, і керуються вони фразою «Ворог мого ворога – мій друг». Якщо поміняти свій статус на союзника, то Хардрада відправить свої війська на Гастінгс, але всі вони будуть перебиті в битві на мості Стемфорда. Історично в цій же битві гине і король Хардрада, і разом з ним закінчується епоха вікінгів. В грі ж він живий і здоровий, і переводить під наше командування армію берсерків і себе в придачу. Але їх треба ще забрати. Як тільки ми побудуємо порт, флотилія ворога очолюватиме набіги. Втім, все однак забираємо вікінгів, Хардрада за це ще й ресурсів нам відвалює, і разом з ними зачищаємо спочатку Нормандію від рейдерів, будуємо власну флотилію і зносимо обидві берегові лінії ворога, і селянами вибудовуємо на землях Британії укріплення. Основні сили Харальда, що до цього були пасивними, разом із рештою військ флотилії почнуть нас активно атакувати. Спочатку добиваємо допоміжні війська, а вслід і оборонні бази Харальда, після чого головна фортеця, по суті, без захисту. Перемога. І після цього Вільгельм Завойовник відправився до Лондона. Хоч і не без проблем, він підкорив місцеве дворянство і цього ж року був коронований. А на цьому, власне, і все сьогодні. Мені буде доволі цікаво дізнатися вашої думки стосовно цього експериментного відео і, власне, гри. Тому чекаю вас в коментарях або на етерах, що проводяться майже щодня. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу.